Доброго вечора, друзі. Я хочу принести свої офіційні вибачення відносно Андрія Маджарова в тому, що я сумнівався, мав деякі сумніви в порядності його та його побратимів, які були на місці свідками цієї жахливої сцени, сцени вбивства Сармата. Повторюю, я вибачаюсь перед Андрієм Маджаровим та його побратимами за те, що я сумнівався, мав якісь будь-які сумніви в їх порядності. Андрій та його побратими чітко ідентифікували вбивцю. Наше наступне завдання – довести цю справу до логічної розв'язки. Андрій дещо сумнівається щодо засобів та дій. На жаль, він є дещо жертвою пропаганди відносно того, як на це буде дивитися Америка, як на це буде дивитися весь цивілізований світ. Я хочу пояснити Андрію та всім, хто розділяє його думку. В Сполучених Штатах Америки вішали за крадіжку коня. За вбивство людини вішали на місці, фактично без судового розгляду. Якщо було декілька свідків, які могли показати пальцем на вбивцю, цю людину, наприклад, в штаті Техас, вішали на місці. Це був закон, всі знали цей закон, тому треба було 100 разів подумати перед тим, як підняти руку на свого ближнього і забрати його життя. Повторюю, я приношу свої вибачення Андрію Маджарову та його побратимам. Наша наступна задача – це захистити Андрія, захистити його побратимів, які знайшли в собі мужність, ідентифікувати вбивцю на всю Україну. Я звертаюся не тільки до членів Української народної армії, я звертаюся до сил самооборони України та руху визволення. Я звертаюся до усіх адекватних патріотів, які мають членство в інших патріотичних, мілітарних, парамілітарних організаціях. Ми повинні забезпечити захист цих людей, і ми повинні забезпечити ретельний нагляд за місце розташуванням вбивці та його подільники. Це наша справа, яку ми не можемо довіряти ніяким абсолютно корумпованим представникам злочинної організації під назвою Міністерство внутрішніх справ України. Я не погоджуюсь з тим, що ці люди заслуговують в'язницю. Я виступаю за ті поправки до Кримінального кодексу, який прийняв Перший національний український конгрес. І там чітко сказано, що той, хто підняв руку на свого співгромадянина, повинен розділити його долю. За смерть повинна бути вища міра покарання. Я пропоную всім, в кого є змога, долучитися до цієї справи. Я закликаю допомогти жінці загиблого та його доньки матеріально. Я закликаю всіх, у кого буде змога, бути завтра присутніми на похоронах Сармата. І своєю появою, чисельністю людей, які прийдуть на цю жалобну подію, продемонструвати нашу єдність, продемонструвати те, що його смерть була недаремною. Ще раз приношу свої вибачення і сподіваюся на те, що ми знайдемо достатньо здорового глузду визнавати свої помилки, вчитися на своїх уроках, не піддаватися якимсь стереотипам та штампам відносно хто там як подивиться, з якогось заходу, там, з Америки чи ще звідкилясь, і продовжувати розбудову правової держави тим,
що ми повинні продемонструвати, що якщо ця корупційна і дисфункційна система і люди, які є замовниками цього страшного злочину, думають, що епоха безкарності ще буде продовжуватися, саме від нас залежить продемонструвати початок кінця цієї епохи безкарності. Побратими загиблого розказали про те, що замовником є влада. І один з них навіть сказав, що прізвище не має ніякого значення. Я з цим не погоджуюсь. Кожний злочин має ім'я, прізвище та по батькові. Кожний замовник страшних злочинів, знущання над українцями, тортур над українцями та вбивств українських громадян, патріотів, ветеранів, має ім'я, прізвище та по батькові. Ми повинні повністю розслідувати цю справу. Ми повинні знайти усіх без виключно, хто має будь-яке відношення до цієї справи. Тому що будь-хто, хто щось знав і не запобіг цьому злочину, є співучасником цього злочину і несе абсолютно однакову відповідальність з тим, хто натиснув на спусковий гачок і забрав життя нашого побратима. Я думаю, що у нас переможе здоровий глузд. Я думаю, що ми об'єднаємося в цій справі і ми доведемо її до логічного завершення. Дякую за увагу.